Ізраїль у стані війни. Про це заявив прем'єр-міністр країни Беньямін Нетаньягу. Він віддав наказ військовим зачистити прикордонні з Палестиною території. Зранку Хамас масово атакував ракетами територію країни. Також відомо про проникнення на територію Ізраїля бойовиків сектора Газа. Повідомляється про понад 200 постраждалих. Зараз з нами на прямому зв'язку Катерина Розгонова. Вона опинилася у місті Беер-Шева, це в 40 кілометрах від сектора Газа. Катерина, я вас вітаю. Добрий день. Катерина, ну, власне, повідомлялося про прорив бойовиків у різні міста Ізраїлю. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз у вашому місті? Саме в місті Беер-Шева немає зараз офіційних даних про прорив бойовиків, слава Богу. Але поруч із Беер-Шевою, у 20 кілометрах, знаходиться місто Офаким. Там зараз дуже багато постраждалих, важка ситуація. І Беер-Шева зараз наповнена постраждалими людьми, яких з Офакіма везуть до нас у лікарню. Буквально перед нашим ефіром я бачив відео, як от з цих прикордонних міст просто тікають натовпи людей туди, де безпечно, ізраїльтяни. Розкажіть, будь ласка, куди ці люди біжать, чи є можливість от їх прихистити і дати їм безпеку? Думаю, що влада цим станом зараз займається. На жаль, я не маю конкретної інформації з точки зору звичайного жителя, так? Але я впевнена, що їм нададуть якесь безпечне місце. Зараз всі тікають в сторону або півночі, або центру, там, де зараз немає обстрілів. І, в принципі, так, ситуація така. Перед тим, як розпочати наземну операцію, якщо можна так сказати, от представники Хамас вдарили по Ізраїлю ракетами. Як повідомили в уряді Ізраїлю, було понад 2000 ракет. Розкажіть, будь ласка, про цю атаку. Так, атака почалася близько 7 ранку з тривоги, з сирени. Наскільки я пам'ятаю, інформація різниця, і в різних джерелах вказується від 2000 до 5 випущених ракет по Ізраїлю. З точки зору саме міста Беер-Шева, можу сказати, що було гучно, є влучання в різних містах, на жаль, не без жертв, є влучання як по цивільній інфраструктурі, так і по житловим будинкам. І зараз надається допомога усім постраждалим, пожежі гасяться. А розкажіть, будь ласка, яка ситуація з укриттями, в разі чого от є куди сховатися? В більшості міст дійсно організовані укриття. Є проблема з тим, що вони не завжди відкриті. На мирний час їх закривають для безпеки, скажімо так. І, на жаль, їх не завжди відкривають моментально. Так сталося у нас. Але на випадок тривоги завжди оповіщає влада про те, як діяти, де можна ховатися та які місця в будинку є найбільш безпечними у випадку, якщо немає бомбосховища, вбудованого в самі квартири. Дякую вам дуже, пані Катерино, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Бережіть, будь ласка, себе. Я нагадаю, це була Катерина Розгонова. Вона, нагадаю, опинилася у місті Беер-Шева, це в 40 кілометрах від сектору Газа.